завершується відбудова шахти 421 імені товариша Молотова. Будівельники зустрічають вибори до Верховної Ради Союзу новими виробничими реформами. У новорічну ніч, точно за планом, стане до ладу найпотужніша шахта комбінату «Сталінвугілля». Вона даватиме 123 вагони вугілля на добу. Домна номер 2 на Сталінському металургійному заводі вже дала понад план 3000 тонн чавуну. До дня всенародного свята виборів дом надасть ще 1000 тонн високоякісного чавуну понад план. Тікаючи з Одеси, німецькі розбійники зруйнували рейдовий мол. Ворог хотів на багато років зірвати нормальну роботу порту. Стахановці-будівельники завершують відбудову молу. Лейтенант Горохов, начальник підводно-технічних робіт, керує укладанням бетонних масивів вагою 30 тонн. Закрито останній пролом. Порт надійно захищено від суворих зимових штормів. Академік Патон відкрив урочистий вечір, присвячений 40-річчю наукової діяльності Олександра Володимировича Палладіна. Товариш Пічина, народний комісар освіти України, поздоровляє талановитого вченого і педагога. Від громадськості столиці академіка вітав Гнат Юра, народний артист Радянського Союзу. Біохімія – наука, що вивчає хімічні процеси в живих організмах. Академік Палладін – видатніший біохімік країни. Сім'я радянських науковців тепло вітала ювіляра, віце-президента Академії наук України. Зима вступає в свої права. Льодовими торосами вкрився Дніпро коло Києва. В затонах почався ремонт пароплавів та барж. Керівники порту товариші Дзінченко і Лубенець готові зустріти зиму. Thank you.
вже почали зимовий сезон. На перший лід вийшли спортсмени. Передбачається великий спортивний сезон.